там війна. Це не АТО, як наша влада каже, це вже давним-давно не АТО. Це вже повномасштабна війна із серйозною небезпекою. Перебували в гарячих точках, можна сказати, напередку. На дві частини були розділені. Знаю, так нарікань ніяких не було на службу, як трималися всі хлопці, молодці всі, героїзм проявляли. Стояли на блокпостах, це поблизу було 25-й блокпост був. І там ще один був зроблений, нас там перекинули на пару днів. Люди як, одні нормально ставляться, другі там, бувало таке, що там воду привозили, бо були проблеми з водою, там воду привозили, давали, там овочі, фрукти, було нормально. Є люди такі, що так, штики сприймають нас, там, ви там, нам не нужні, ще там якось, по-різному бувало. Так, в принципі, люди не всі там за, як кажуть по телевізору, там не всі кажуть, що вони там за ЛНР чи ДНР. Бувало таке, що серйозно настроєні проти нас. Є нормальні люди. З їжею проблем не було, забезпечувала держава, трохи ми, трохи держава, з одягом так само не було. Польові умови, самі розумієте, це не дома. Це там теплого ліжка не буде і теплої ванни не буде. Це помився бігом, 3 літри води на кожного. Будемо боротися за суверенітет України, за її територіальну цілісність, щоб Україна була, можна сказати, разом, щоб не поділена була на ніякі республіки. І будемо стояти на варті закону. Лучше піти відвоювати зараз, щоб потім воно сталося нашим батькам і дітям, щоб не пішло сюди.